Вітаю! Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. У Миколаївській міській раді відбулись засідання конкурсної комісії в рамках останнього в 2018 році конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства на виконання програми «Молодь 2016-2018 роки», яким надається фінансова підтримка за рахунок бюджетних коштів. Всього на конкурс було подано 20 конкурсних пропозицій. Оцінювали проєкти 14 із 17 членів конкурсної комісії за такими критеріями. Відповідність вказаних у конкурсній пропозиції дій, спрямованих на реалізацію заходу поставленій меті, заходу очікувані результатів, ефективність використання бюджетних коштів, наявність можливості продовження реалізації проєкту або здійснення подібних заходів після припинення фінансування за рахунок бюджетних коштів тощо. За результатами засідань конкурсна комісія вирішила підтримати 12 проєктів із 20 з коригуванням суми кошторисів за рахунок коштів з міського бюджету. У Миколаївському дитячому оздоровчому таборі «Дельфін» розпочалась 9-та спартакіада серед людей з інвалідністю. Участь взяли команди із всіх районів області. Участь у спартакіаді взяли 87 людей з інвалідністю. Змагалися у 6 видах спорту – дартс, боча, баскетбол, городки, кульова стрільба, кеглі. Ну, це не спортивні такі, можна сказати, види спорту, а це для общерозвиваючі. Загально розвиваючі види спорту. Як завжди будемо оцінювати, хто краще, краще, вище, сильніше. Це основні олімпійські такі критерії, які є. Мета спартакіади – реабілітація людей з інвалідністю та залучення їх до активного способу життя. Люди з інвалідністю дуже чекають цього заходу, тому що для них це не просто втілення якоїсь жаги до життя. Це не просто демонстрація своєї спортивної майстерності. Це і спілкування, це обмін досвідом, це навіть зав'язування дружніх, а інколи і сімейних, любовних стосунків. Тому вони з радістю їдуть сюди, бачать своїх друзів, своїх колег. І ну, для них це велике-велике свято. В кожній команді три людини. На території табору розмістили 6 спортивних локацій. Валентина Кривоносова з командою приїхала з Вознесенську. У жінки перша група інвалідності. Ви знаєте, мені подобається дуже, що ми тут спілкуємося між собою ще. Крім того, що спорт, ми ще спілкуємося. Ми друг другу розповідаємо свої досягнення і ділимося ними. От, і якщо комусь треба, ми завжди йдемо на зустріч. На спортивному майданчику учасники грають у бочу. Річна Лілія Калька має другу групу інвалідності. Приїхала з Очакова, перемогла у першому турі бочі. Да, неплохо. Єдине, що в цьому році були зовсім інші м'ячики. Так, непогано. Єдине, що в цьому році були трохи інші м'ячики. Трошки вони відрізняються за вагою, і тому потрібно було пристосуватися до нових м'ячиків. А так все непогано. Цей вид спорту спочатку був призначений для людей, хворих на дитячий церебральний параліч та з ураженням опорно-рухового апарату, у людей з хворими руками. Потім цей вид спорту трошки модернізували, і тепер в цей вид спорту грають всі інші інваліди. Він дуже цікавий, він легкий і він схожий десь на боулінг. Ось такий міні-боулінг для хворих людей, у яких не працюють руки. Дуже цікавий. Там влучність потрібна і розрахунок. 46-річний Олег Карпенко приїхав з міста Первомайськ. В інвалідному візку 27 років. Змагався у кульовій стрільбі. Після 3 пробних пострілів – 5 залікових. Зараз я займався кульовою стрільбою. Це такий вид змагання, який потребує концентрації, уваги, зосередженості. Ну і результати відповідно. Я відстрілявся. Саме поганий в мене, будемо так казати, результат – сімірки.
Там маю десятку, дві дев'ятки маю, восьмірку і сімірку. Результати спартакіади оголосять 29 серпня. За підсумками змагань сформують збірну команду області 6 спортсменів. У вересні вони візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді громадської організації «Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю». Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це була остання інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.